Звільнення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин». Новорічні ядки на Соборній перевірили на відповідні санітарним нормам. Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Катерина Максименко. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський сьогодні під час засідання виконкому Миколаївської міськради заявив про своє звільнення. Небажання продовжувати контракт, який завершується 4 січня, він пояснив незгодою з курсом керівництва міста на впровадження програми поводження з безпритульними тваринами, яка передбачає вилов, стерилізацію та випуск. От зараз я їду до департаменту ЖКГ, для того, щоб почути від них, як вони це бачать. Бо це вже буде, це їх зона відповідальності. Я написав лист на мера і на департамент, і на комунмайне про те, щоб зібрали комісію для прийняття підприємства. Ми готові здати підприємство. Отримували ми його в розрусі, ніякого акту прийому не було. Ми приймали це все в такому трохи дивному вигляді. З того часу підприємство відреставровано. І ми готові по опису здати все те, що є. Тобто мені ховати нема чого, я за цей час нічого ніде не ховав, ми нічого не зробили такого, за що мені було б соромно. В Миколаєві планують дозволити лівий поворот на вулицю Адміральську з боку мікрорайону Соляні. Про це стало відомо сьогодні під час засідання виконавчого комітету. Встановити реверсивний світлофор, щоб водії могли повертати наліво, запропонував член виконкому Володимир Тимошин. Миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич доручив директору департаменту житлово-комунального господарства Сергію Кореневу, погодивши питання з поліцією Миколаївської області, переналаштувати режим роботи світлофора. Дані зміни діятимуть з 1 березня 2020 року. П'ятнадцять торговельних будиночків на Соборній площі. Тут миколаївці та гості міста можуть придбати гарячу їжу та напої. Чи відповідають умови, в яких готують страви, санітарним нормам, перевірив виконавчий директор Союзу споживачів України Максим Несміянов. Які порушення зафіксував, знають наші кореспонденти. Перевіряємо перший будиночок. Тут відкриті двері. За санітарними нормами так бути не має. Запах їжі приваблює комах та гризунів, які можуть потрапити до приміщення. Усередині брудно, на ковбасах та м'ясі немає маркування. А що ви взяли? Маркировки ні. А що це за ковбаса, де ви взяли? Ви яке право маєте знаходитися? А у вас двері відкрита, ви знаєте? Ну так я зараз закрою, вийдіть, будь ласка. А куди ви привезли ту продукцію? Смотри, що це. А де маркировка? Що ми бачимо? Згідно діючого законодавства, двері повинні бути зачинені. Це система ХАСП. Іначе сюди можуть потрапити птахи, гризуни, таракани, то хто завгодно. Але, на жаль, що я далі побачив, що є то сировина, сардельки, ковбаси, інша сировина, яка без маркування. Ми не знаємо, коли її зробили, який склад, який побочний ефект для споживачів. Я зайшов, в мене просто до речі пропав. Це повинно бути закрито та ліквідовано. За півгодини приїжджає шеф-кухар торговельної точки Артем Мовсесян. Запевняє, зауваження врахували та прибрали приміщення. Вимив робочу поверхню та прибори. Ми привели в порядок точку повністю. Зачистили, наскільки це можливо в вуличних умовах, при відсутності якихось елементарних умов. Все очищено, все готується до роботи. Скоро розпалимо мангал і все буде працювати. На наступний день буде вже трошки по-іншому. Ми врахуємо ваші зауваження і будемо робити по-іншому. Наступний будиночок працівники покидають, залишаючи страви та мангал з розпаленим вугіллям. У приміщенні брудно. М'ясо та картопля фрі зберігається правильно у холодильнику. Проте соління тримають у брудних пластикових ємностях без маркування, а шампури погано відмиті. Бачиш, наскільки вони це чисті шампура, які привезли для використання. Так бути не повинно. Подивимося, що тут. Бачиш, який бруд? А бруд, а там вода. Якби чиста. Цю воду будуть використовувати для миття рук, продуктів харчування. Тобто, пити вони можуть. Я не знаю, що з нею робити можна, але я б її не використовував ні для чого. Це списання, вона в грязному відрі. Тут бариста Дмитро Соловйов готує каву та глінтвейн. Воду використовує з баклажки, яку привозять запломбованою.
дуже важливий момент, коли вам от людина покаже. От бачиш, це він не сама пломба. От бачимо, є пломба. Запакована. От збоку покажи. Пломбу можна от під рукою у нього. Що вона привозна. Це не йдеться, він там з річки набрав собі води, він її заказує, тобто це вимоги по безпеці. Тобто людина старається, вона закупляє воду, це питань немає, кава добра. Руслан Райде в одному з будиночків придбав хот-дог. Смаковими якостями задоволений. Тут гарчицю ложать, майонез та кетчуп. Я взяв без гарчиці, мені поклали, тому що я її не люблю. А так дуже смачно. Колбаса, натуральна колбаса, дуже смачна. А що це за сардельки? Ой, сосиски. Це молочна сосиска, це сирна. А у вас склад є якийсь? Макування, пакування є? У вас холодильник? Все в холодильнике. А можна показати, що воно, ну, склад його почитати? Ну, дайте з глибокої заморозки. Це глибока заморозка, так? Так. Тобто, це нормально, воно з глибокої заморозки дефростується і розігрівається тут. Воно зберігається дуже довго. От, побачимо. Воно зберігається, від глибока заморозка, тому і термін зберігання до 8 місяця 2020 року. Юлія Арушунян придбала шашвик та глінтвейн в одному з будиночків. Спробували глінтвейн, дуже смакує, глінтвейн VIP, ось придбали у хлопців тут. Спробували м'ясо, ну м'ясо так собі, на смак, як кажуть, не вгодиш кожному. Ну смак не так, як натуральний шашлик, справжній, так, як то кажуть. Шашлик, який придбала Юля, хлопці марнують у майонезі власного виробництва. Домашній майонез? Домашній ага. Принесу вірить на слово. Со стикерами. 25-го. Во сколько полно? Еще это было сделано, выходит, полтора дня назад. Ну, шашлыки долго хранятся, но домашний майонез вопрос возникает. По хлопцю, тому що торгує майонезом там, він так не може торгувати. Це домашній майонез, він для домашнього вжитку. Він не може надавати послуги споживачам, на жаль. І він зберігається, в кращому випадку, в домашніх умовах 12 годин. Хлопець зберігає півтора дня, тому якісні характеристики товару падають, тому споживачам не подобається цей шашлик. Фасовані соуси мають маркування. Дата відповідає сьогоднішньому дню. Робочі поверхні чисті. На жодній з торгувальних точок ми не побачили куточка споживача. У споживача є право на інформацію. Запитати, звідки прийшла продукція, який її склад, термін реалізації, хто відповідальний в случае отруєння. І при покупці отримати товарний чек. А як це повинно бути? Це повинно бути куточок споживача на стінці. Споживачу, якщо це потрібно, він підійшов, звернув увагу, почитав і купив, не відволікаючи продавця. На жаль, ми з вами цього не побачили ніде. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У ніч 31 грудня комунальний транспорт Миколаєва працюватиме до 22 години. Маршрутами курсуватимуть трамваї, тролейбуси та зелені автобуси. Про це повідомив начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. 1 січня о 6 ранку вийдуть на лінію трамваї і тролейбуси. З 7 години – автобуси. Маршрутки працюватимуть всю ніч, але з опівночі обслуговувати пасажирів будуть за подвійним тарифом. Приватні перевізники, ті, хто не хочуть святкувати, а хочуть, ну, як кажуть, заробити трохи грошей, перевозячи наших громадян, будуть працювати за власним бажанням до 12-ї, до 2-ї, хоч і всю ніч. Ми їм не забороняємо, це святковий день, святкова ніч, і хто не хоче святкувати, але всі мають право на відпочинок і на свято, хай працюють. Подвійний тариф – це не затверджений він виконкомом, хоч нічний, хоч нічний. Але наші люди, наші громадяни, вони повинні розуміти, що ну, хтось хоче відпочивати, хтось хоче їхати, а хтось хоче працювати. І це були всі новини на цю годину. Більше інформації у наступних випусках. Вдалого дня!